Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 5 лютого. В студії працює Олександра Балух. Що ж мої колеги підготували для вас у цьому випуску, дізнаєтеся далі. Погодні примхи. Як оговтуються краяни від наслідків негоди. Реформування медицини. На Тячівщині обговорили важливі питання розвитку цієї галузі. Мукачівський екоцентр. Невдоволення скороченням штабу працівників. Обережно, шахраї, як не потрапити у пастку під час оренди житла. За минулу добу в зоні АТО зафіксувала 5 обстрілів оборонних укріплень Збройних сил України з боку незаконних збройних формувань, унаслідок яких поранень зазнали двоє українських захисників, ще один отримав бойове травмування. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку ворог застосував важкі міномети неподалік Кам'янки та Новотроїцького. Поблизу Водяного бойовики обстріляли опорні пункти сил АТО із ручних протитанкових гранатометів. На Луганському напрямку ворог зі стрілецької зброї вів вогонь по українських військових біля Зайцевого. Україна на 90% виконала план адаптації своїх збройних сил до стандартів НАТО, а до 2020 року планує завершити реформування. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. Далі цитата. «Ми під час війни ні в якому разі не можемо проводити експерименти. У нас дуже мало часу і ми не маємо права на помилку. У нас нема можливості втратити управління військами хоча б на мить. Ми маємо своєчасно і швидко ухвалювати рішення». Як відомо, міністр оборони України Степан Полторак заявив, що рішення про передачу джевелінів буде прийнято дуже своєчасно, а часові рамки не мають значення. Акт вандалізму чи провокація? Цими вихідними невідомі кинули пляшку з горючою сумішю у будівлі обласного офісу організації закарпатських угорців КМКС. Інцидент стався о 4:30 недільного ранку. Будинок організації не пошкоджено, на щастя. Постраждалих немає. Правоохоронці встановлюють подробиці інциденту. Тим часом віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко у соціальних мережах прокоментував подію. За його словами, пляшку із коктейлем Молотова в Ужгороді тримала кремлівська рука. Є пряма зацікавленість Кремля посварити нас з усіма сусідами. Наші ускладнення на польському та угорському напрямках вигідні насамперед Росії і багато в чому нею і режисується. Прямою провокацією проти угорців цей інцидент назвали представники Карпатської Січі. Переконані, подібні дії робляться або ворожими спецслужбами, або членами шовіністичних партій, або ж з боку української чи угорської офіційної влади для створення штучного конфлікту та дестабілізації ситуації у краї. Подібні провокації послаблюють позиції України на міжнародній арені та маргіналізують націоналістичні та добровольчі рухи, яких звичайні громадяни можуть переплутати з шовіністами. Ми зобов'язуємось продовжувати зберігати братерські відносини між усіма народами Європи та при можливості реагувати на загрози антинаціональних провокацій. Йдеться у повідомленні, яке опублікували керівники Карпатської Січі. У свою чергу, працівники поліції цю ситуацію наразі коментувати відмовилися, оскільки перевіряють факт можливого підпалу будівлі в центрі Ужгорода. Наразі ж правової кваліфікації випадку немає, оскільки зараз, власне, і встановлюється, що відбувалося на місці події. СБУ оголосила підозру двом посадовцям «Укрзалізниці», яких піймали із краденим паливом у ЧОПі. Слідчі спецслужби встановили, що посадовці систематично привласнювали диспаливо державного підприємства. Про це інформує прес-центр СБУ. Правоохоронці затримали одного із організаторів протиправного механізму під час продажі чергової партії краденого палива обсягом 10 тисяч літрів на суму майже 250 тисяч гривень. Наразі, як відомо, відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Вихідні, що минули, Закарпаття зустріло зі штормовим попередженням. По усій території області пройшли сильні опади, унаслідок чого відбулося значне підвищення рівня води у річках, а інтенсивне випадання снігу призвело до обмеження руху транспорту на гірських перевалах. Також негода спричинила знеструмлення більше 20 населених пунктів. Про наслідки негоди та їхню ліквідацію Андрій Білканич далі. Штормове попередження не залишилося без наслідків. Впродовж вихідних по всій території області пройшли значні опади. В горах у вигляді снігу на рівнині спостерігався інтенсивний дощ. Це спричинило ускладнення автомобільного руху на гірських перевалах краю. Зокрема, рятувальниками була надана допомога у буксируванні великогабаритного транспорту. Фактично, в деяких місцях, це по Воловецькому, Великоберезнянському, Рахівському та Міжгірському районах, рятувальники виїздили на надання допомоги по буксируванню
керуванню транспортних засобів. Зокрема, це були великовагові автомобілі, допомагали їм долати гірські перевали Закарпатської області. Загалом рятувальники працювали фактично майже цілу ніч. Впродовж даного періоду було надано допомогу в транспортуванні близько 40 автомобілів. Підняття рівня води в річках не досягло критичного рівня, кажуть рятувальники. Однак вода річок Боржава та Іршавка затопила близько 1140 гектарів сільськогосподарських угідь. Крім цього, відбувся перелив через дорогу місцевого значення поблизу села Ком'яти Виноградівського району. Погіршення погодних умов призвело і до знеструмлення 33 населених пунктів повністю та 4 частково. Їх енергетики намагаються відновити і по сьогоднішній день. Остерігалися відключення електропостачання в населених пунктах Воловецького, Міжгірського, Перечинського та Великоберезнянського районів. Як розповідають в гідрометцентрі, різку зміну погодних умов спричинив південний циклон, який приніс із собою значні опади. Наразі ж з виступом антициклону ситуація стабілізувалась. Опади синоптики не очікують, принаймні до кінця тижня. Тому переважно у нас буде без опадів погода. Тільки на цю ніч у горах місцями пройде іще невеликий сніг. Щодо температур, мінімальні температури знизяться на завтра і на середу. Це будуть самохолодні такі дні у цьому тижні. На рівнині до 5-8 морозу і в горах місцями 10-15 морозу. Максимальні температури на завтра на рівнині становитимуть 0-2 тепла і в горах місцями 2-7 морозу. Повідомлень щодо можливих жертв та підтоплень дворогосподарств до рятувальної служби не надходило, а з припиненням опадів вода у верхів'ях річок пішла на спад. Що ж до автошляхів, то рух на всіх перевалах краю повністю відновлено і потреби вводити його обмеження наразі немає. Унаслідок негоди у Заріччі, що на Іршавщині, підтопило практично усі теплиці. Деякі з них ще не засаджені, проте подекуди люди вже посадили капусту. Чи уговталися місцеві від сильних опадів та як рятували джерела свого прибутку – у сюжеті Світлани Комлєвої далі. Зараз в цих парниках болото по коліна, а ще позавчора селяни планували висаджувати тут капусту. Місцеві поля вода залила у неділю зранку. Та хата перша, там всі теплиці, буквально всі теплиці. Ці три ж теплиці, що не засажені ще. А так і всі кругом все засажено, і там ті теж теплиці, все потоплено. Все, капуста посажена і все потоплено. Вся капуста в воді. Підготовлений до посадки ґрунт перетворився на суцільну багнюку. Без гумових чобіт в теплицю не зайти. Дивіться, що вона робила в ангарах. Вода прямо тут і став. А вже все готово було до посадки. Даже винесла ґрунти з теплиці. Ми вже хотіли садити, а вода прийшла і не знав, коли будемо садити. Все мокро є, глину понесло. Що будемо робити, не знав коли. Довго треба буде, бо все осухло. Майже 90% місцевого населення тут займаються овочівництвом. Та в останні місяці погода до фермерів не надто прихильна, бідкаються люди. Прошлого року теж була вода, але невеличка була вода, така з землі підійшла. Ну, а тепер вже це другий раз. Як земля дуже багато вологовні, то капуста теж не любить дуже сильну вологу. Капуста любить до норми, нормальна би була земля. Ну, скоро садити її не може буде, а може і взагалі не може буде. Як піде дощ, так може бути залити назад. Може взагалі теплиці можуть бути негожі ні на що. Одна з причин, чому вода пішла на поля, на думку голови села, зруйнована дамба. Після сильних злив ріка Боржава піднімається, тож цілком можливо, селяни, які живуть біля її берегів, навмисно руйнують берегоукріплення, аби убезпечити власні обійстя. В неділю зранку вода пішла на угіддя сільськогосподарські, де не мала би бути. Ми розуміємо, що у зв'язку з тим, що дамба, яка відокремлює нас від річки Боржава, або жителями сусідніх сіл Боржавське і Вільхівка була порушена, і в результаті того вода пішла на сільськогосподарські угіддя. Вони, я думаю, що самовільно, у зв'язку з тим, що вода піднімається, йде до їхніх будинків. Можливо, рішили на даний час, дамба не обстежена. Сьогодні чекаємо представників водного господарства разом з ними обстежити дамбу і зробити висновок, чи вона зруйнована, чи вода пішла через дамбу. Тому що у грудні, коли був паводок, вода йшла поверх дамби. Аби земля висохла, потрібно кілька тижнів. Лише тоді можна буде знову проводити посадку ранніх овочів. Тож цього року, вочевидь, рання капуста потрапить на столи закарпатців не так швидко, як зазвичай. На Закарпатті правоохоронці виявили осіб, які відстрілювались, втікаючи від прикордонників. Правопорушників, які здійснили неправомірні дії у контрольованому прикордонному районі, затримали учора прикордонники в ході спільних заходів зі співробітниками Національної поліції на Закарпатті.
Під час патрулювання прилеглої до кордону території прикордонний наряд відділу Богдан Мукачівського загону помітив зупинку транспортного засобу Toyota Land Cruiser чеської реєстрації, з якої вийшло двоє невідомих та направилося у бік державного кордону. На законну вимогу прикордонників зупинитись та надати документи, чоловіки почали втікати. Один з них здійснив кілька пострілів вгору. В свою чергу прикордонники також здійснили попереджувальні постріли вгору, але це не зупинило зловмисників, які вдались до втечі в напрямку населеного пункту Богдан. За цим фактом прикордонники повідомили співробітників Рахівського відділення Національної поліції у Закарпатській області та розпочали оперативно-розшукові заходи. В ході проведеної перевірки вдалося встановити та затримати правопорушників. Ними виявилися жителі селища Богдан Рахівського району Закарпатської області. Окрім того, співробітники поліції виявили автомобіль, стріляну гільзу та вилучили мисливський карабін, повідомляють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. На Тячівщині обговорили важливі питання розвитку медицини. Головний крок в реформуванні цієї галузі – розділення первинної ланки від вторинної. Над цим і будуть працювати медичні заклади Тячівщини найближчим часом. Які зміни чекають на лікарів та пацієнтів – дивіться далі. Розгляд перспективного плану розвитку мережі первинно-медико-санітарної допомоги стало головним питанням на нараді за участі керівництва району та керівників дільничних лікарень. Одне із завдань, які потрібно вирішити найближчим часом – відокремити первинну ланку від вторинної. Тобто на базі дільничних лікарень створити амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Ми маємо все зробити для того, щоб наблизити якісну, доступну медицину до кого це? До людей. Тому на сьогоднішній день є результат тому, що вже 6 селищних рад, які прийняли рішення про те, що вони створюють амбулаторії на базі своїх лікарень. Зараз в районі працюють 2 райлікарні – районна поліклініка, 6 дільничних лікарень, 29 амбулаторій та 32 ФАПи. Ситуація із фінансуванням галузі далеко не найкраща. Однак зміни, які передбачає реформа, зможуть виправити ситуацію. Вже з другого півріччя первинка має запрацювати в новій системі фінансування і управління. Гроші йдуть за пацієнтом. Основний лозунг цієї реформи. Сімейний лікар заключає прямі угоди з пацієнтами, і агенція, яка сьогодні створена вже на рівні держави, буде заключати прямі угоди з лікарем, а лікар з пацієнтом. Центр первинно-медико-санітарної допомоги, створений на Тячівщині ще у 2012 році, досі не запрацював. Тож нині головне завдання – зробити все, аби його запустити. Робимо все для того, щоб даний центр запрацював і щоб всі наша вся первинка війшла в цей центр, бо якщо ми цього не зробимо, ми розуміємо, те фінансування, яке передбачено сьогодні на сільську медицину, ми просто його не отримаємо. Усі зміни, що відбудуться в медицині, на думку керівників району, підуть лише на користь галузі. Ну а самі пацієнти зможуть отримувати більш якісні медичні послуги. На початку лютого динаміка захворювань на кір у Закарпатській області різко пішла на спад. Якщо в січні медики фіксували щоденно 40-45 нових випадків, то зараз це 20-25. У всіх районах проводиться щеплення вакциною від кору, яку Закарпаття в кінці січня прийняло як гуманітарну допомогу з Угорщини, повідомив голова ОДА. А обіцяних Міністерством охорони здоров'я 10 тисяч доз вакцин, за його словами, область не отримала. Більше того, за скоригованими планами Закарпаттю замість 10 тисяч доз виділять усього 2 тисячі. Сьогодні карантин через спалах кору та гострих респіраторних вірусних інфекцій діє в Тячівському, Берегівському, Іршавському та Рахівському районах, а також у містах Берегово, Тячів і Мукачево. Україна посіла 77-му позицію серед 113 країн світу в рейтингу верховенства права за 2017-18 роки. Індекс верховенства права складається раз на 2 роки. Результати оприлюднюють на сайті однієї міжнародної неурядової організації. За даними експертів, порівняно з попередніми оцінками, Україна піднялася на 1 позицію. На 12 пунктів наша країна випередила Росію. Лідерами рейтингу стали Данія, Норвегія та Фінляндія. На останніх місцях опинилися Венесуела, Камбоджа та Афганістан. Індекс верховенства права відображає забезпечення законності в країні і розраховується із урахуванням стану урядових повноважень, рівня корупції, відкритості уряду, фундаментального характеру права, забезпечення порядку і безпеки, цивільного та кримінального правосуддя.
У Мукачівському центрі позашкільної освіти наразі проходить скорочення штабу працівників. На зборах первинної профспілкової організації розглядали питання про скорочення посади прибиральника та двірника. Олександр Гець, якого звільнили з посади двірника, не погоджується із таким рішенням та переконаний, що керівництво центру перевищує свої повноваження. За розвитком подій стежили мої колеги, тому детальніше далі. Сьогодні відбулися збори первинної профспілкової організації щодо надання згоди або відмови адміністрації Мукачівського центру позашкільної освіти на звільнення прибиральника та двірника центру позашкільної освіти. Пояснюють, чому саме ці посади пропонують скоротити. Вони потрібні, якби так, але в зв'язку з тим, що мала площа для прибирання території Мукачівського центру позашкільної освіти не передбачає таку велику кількість посад. Пан Олександр 29 грудня дізнався, що у зв'язку із скороченням штату його звільняють з посади двірника. Проте чоловік підозрює, що це не єдина причина. Причини, що як будто йде сокращення штату. Але я догадуюсь, сокращення штату йде тільки внутрі Мукачева. По всьому району цей закон не діє. Так що він просто, цей закон, більш збирательний, ніж общий. Тобто, касається нескольких тільки організацій, причому городських, але ніяк не других. Сам пан Олександр стверджує, що жодних непорозумінь з керівництвом та колегами або ж нарікань на роботу не було. Ні, ніколи не було. Проте адміністрація стверджує, що недоліки у роботі пана Олександра все-таки були. Олександр Григорович має такий схемність характеру, як прояв агресивності. Зокрема, він може нецензурно висловитися в сторону будь-якої особи адміністрації, працівника, може образити іншого працівника. Крім цього, він може спізнитись на роботу або просто не виконати розпорядження адміністрації. Саме на цих зборах пан Олександр розповів кілька історій, які, за його словами, є правдивими і доводять, що чинне керівництво центру позашкільної освіти перевищує повноваження і неналежним чином виконує свої обов'язки. Не опаздую, випившим не буває. Раньше не ухожу, не подхалимничаю. Кофе вам, как элитная работница ММ, на ваш стол не подаю. Дрова не краду, как кое-кто здесь сидящих и начальствующих. Кстати, она же мне и сказала, что она у вас купила дрова. Это элитная работница, год назад. Туристический инвентарь подпольно на прокат не даю, как вы летом, и левые деньги в кармашек не ставлю. Директорскую машину бесплатно не ремонтирую, больничную себе не покупаю. Керівництво центру переконує, що це наклеп, і таким чином пан Олександр просто намагається втриматись на посаді. Пан Гец, як сказати так, із-за того, що відчував, що його можуть все-таки вивільнити, що колектив все-таки переважне право надасть Василю Івановичу, тому що він більш кваліфікаційно виконує свою роботу, як ви це чули, намагається будь-яким чином скомпрометувати адміністрацію Мукачевського центру позашкільної освіти. Зокрема, вже було 3 перевірки Мукачевського центру позашкільної освіти, і дані факти, які вказує Гець Олександр Георгійович, не було. За рішенням зборів первинної профспілкової організації посади прибиральника та двірника скоротили. Проте наразі активісти планують звертатися у Міністерство освіти та органи міської влади, щоб підтвердити або спростувати факти, наведені паном Олександром. Були озвучені факти, які потрібно перевірити, і їх потрібно, тобто ми, в принципі, звернемося до Міністерства освіти, там є відділ по контролю за освітою, вони вже проводили ці речі, і щоб вони практично провели повністю перевірку Мукачівського відділу освіти. Також планують звертатися до мера міста та відділу освіти щодо того, чому все ж таки наразі скорочують працівників, якщо минулого року обіцяли збільшити кількість робочих місць. Андрій Вікторович обіцяв, що має бути, значить, тут буде станція юних техніків ще і так далі, тобто цього ми не побачили, ми практично бачимо скорочення взагалі, і будемо ставити ще питання до керівника Мукачівського відділу освіти і особисто до Андрія Вікторовича. Як розвиватимуться події, слідкуватимемо далі. На території України незаконно перебувають більше 246 тисяч авто із іноземною реєстрацією. Про це заявили у Державній фіскальній службі. Також у відомстві назвали країни-члени ЄС, із яких було завезено найбільше транспортних засобів. А це Польща, Литва, Німеччина, Болгарія та Чехія. Упродовж 2017 року співробітники митниці ДФС склали більше 18 тисяч протоколів щодо громадян за порушення термінів транзиту.
Митники КПП «Тиса» забрали в чоловіка незадекларовані майже 11 тисяч євро. Громадянин заїхав на митний пункт як пасажир на автомобілі «Мазда 6» із іноземною реєстрацією. Під час огляду особистих речей, окрім заявлених під час усного опитування 10 тисяч євро, вони виявили у дорожній валізі ще 10 тисяч 750 євро. Такі дії мають ознаки порушення митних правил, і правоохоронці склали протокол про порушення, кошти вилучили до рішення суду, повідомляють у ДФС у Закарпатті. Області. Вкрадений Віталій Мерседес не пройшов через кордон на Закарпатті. Через пункт пропуску Солотвино в Україну прямував громадянин Румунії. На його автівку спрацювала база даних Інтерполу, повідомляють прикордонники. Транспортний засіб одразу ж передали співробітникам поліції у Закарпатській області та проінформували чергового Укрбюро Інтерполу в Києві. Варто зазначити, що це вже сьомий автомобіль, який виявили із початку року працівники Держприкордонслужби за базою даних Інтерпол. Будь-яка операція із нерухомістю завжди ризикована, у тому числі й оренда житла. Експерти ринку відзначають, що кількість шахраїв за останні роки значно зросла, тому закарпатцям варто знати про основні схеми, за якими вони працюють. Як не стати жертвою ошуканства, дізнавалася і моя колега Ірина Грабко. Згідно статистики, кожен другий українець хоча б один раз в своєму житті винаймав житлову оренду подобово чи довгостроково. Тому абсолютно не дивно, що саме ринок нерухомості став для шахраїв прекрасним середовищем для махінацій. Нові шахрайські схеми і вже перевірені роками, вони все ще існують, оскільки на них, як і раніше, потрапляють довірливі орендарі. Серед найбільш популярних афер – оголошення про здачу квартир в інтернеті. Гачком в такому випадку є нереально низька ціна за оренду житла в хорошому стані. Звісно, людина радіє і вважає, що їй дуже пощастило. Та за шахрайською схемою, після того, як ви зв'яжетеся з власником, виявиться, що він не в місті і буде тільки через кілька днів. Умовою для бронювання квартири буде певна сума, перерахована на його рахунок. Після такої операції, звичайно, ні про власника, ні про квартиру ви більше не почуєте. Спеціалісти радять не перекидати гроші, попередньо не оглянувши квартиру. Також власник агентства нерухомості Роман Перегинець розповідає про інший, не менш популярний вид шахрайства – суборенда. На що треба звертати увагу, скажімо так, квартирному матчу, буває, коли ви звертаєтеся, скажімо, маєте напряму зустріч із власником квартири, да, обов'язково, щоб власник показав, що він є 100% власністю даного об'єкта, да, щоб не було, що змінюється, часто бувало у нас, змінювалися вклеєні фотографії в паспорті, виставлялася квартира якби від власника, а по факту на даний період проживав квартиронаймач, тобто вона здавалася в суборенду. Тобто це так же само, да, так же само, скажімо, через якийсь період закінчується термін, тобто кошти, які вніс власник, ну, верніше, не власник, квартиронаймач, власнику в кавичках та псевдовласнику, закінчиться і приходить по факту через якийсь період певний власник. Та якщо вірити ужгородцям, навіть власники квартир – це не завжди гарантія благополучного заселення в житло. У мене є друзі, які знімали квартиру. Один раз подруга хотіла вже з'їжджати, вона домовилась із хазяйкою. І в самий момент, коли вона вже мала в'їжджати, вона вже оплатила гроші і на місяць наперед. І хазяйка сказала їй, що вона відмовляє її. І дівчина пішла розстроєна, і їй не повернули гроші. Тож, щоб не бути ошуканим, спеціалісти радять користуватися послугами кваліфікованих рієлторів. В першу чергу, що можу порекомендувати нашим, скажімо, потенційним покупцям взагалі, які звертаються, що звертаються агенції, які є по факту зареєстровані на ринку вже не перший рік. В агенціях, у кожній агенції нерухомості є керівники. Керівник є, скажімо, вже в даній ситуації відповідальний. Тому я рахую, що це, скажімо, ну, достовірна інформація вже доноситься з вуст ріелтора, а підтримкою він застрахований покупець чи продавець вже даною забезпеченням виступає гарантом, скажімо так, керівник фірми. Також пан Роман каже, що можна підписати договір про оренду, що значно спростить життя двох сторін. Та найголовніше завжди бути обачним і перевіряти інформацію.
В Ужгороді Закарпатська федерація мотоциклетного спорту підбила підсумки роботи останніх 4 років, а також визначила напрям роботи у майбутньому. Вже відомо, що договір про співпрацю з осередком мотоспорту Закарпаття підписало управління молоді та спорту Закарпатської ОДА. А це передбачає забезпечення тренувальних зборів та фінансову підтримку під час поїздок на чемпіонати та Кубки України. Більше про це у нашому наступному сюжеті. Едуард Штефуца з Хуста з 4 років займається мотоциклетним спортом. За цей час переніс 5 травм, але вони не зупинили хлопця. Він багаторазовий чемпіон України. Місце в Кубку України. Клас 85 кубічних сантиметрів. Брав участь у закордонних змаганнях. Каже, для підтримки форми тренується і по всьому Закарпаттю, і за кордоном, де набагато кращі умови. Зараз готується до поїздки в Італію також тренуватися. Туди з'їдуться мотоциклісти з усієї України. Там зараз відбуваються збори, там з України багато спортсменів туди поїхало. І там відбуваються змагання, і там тренування, там багато трас є. Набагато краще тренуватися, їздити за кордоном. Там траси набагато краще підготовлені до змагання. Мотоциклетний спорт хоч і екстремальний, але в області і він розвивається. Лише за останні 4 роки відбулися понад 40 змагань, із яких 11 чемпіонатів області і 10 кубків області. За цей період 6 спортсменів отримали звання КМС та 4 стали майстрами спорту. Та й попри це залишається одне але – помітна нестача суддів. Дуже багато молодих суддів, яких готуємо для проведення суддівства, вони від'їжджають на навчання. І у нас виходить так, що немає дуже багато суддів для того, щоб судити змагання. Тому одним із основних напрямків нашої роботи сьогодні підкреслювалося – це залучити якомога більше суддів для роботи у федерації. Натомість федерація та управління молоді та спорту обласної адміністрації підписали договір про співпрацю. Це забезпечення тренувальних зборів та фінансова підтримка поїздки на чемпіонати та Кубки України. Вже сформований і календарний план проведення турнірів. Це чемпіонати області, відкриті чемпіонати області, а також по підтримці обласної державної адміністрації та обласної ради – це забезпечення проведення в Закарпатській області на трасах нашої певних районів Закарпатті, відкритих чемпіонатів України, а також чемпіонатів певних етапів Кубку України по змаганню. Також тому наші спортсмени будуть мати можливість, так би мовити, на рідних трасах показати свою майстерність. Разом з тим, для покращення роботи федерації його учасники зібрались на звітно-виборчу конференцію, підбити підсумки та визначити напрям роботи надалі. У планах вирішити питання спортивних трас, їх забезпечення, матеріальне забезпечення спортсменів, які беруть участь у Кубку України та закордонних змагань. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі вівторка, дізнаєтеся далі. Прес-конференція науковців. В Ужну обговорили важливі питання. Особливий ювілей. Жителька Мукачівщини відзначила 100-й день народження. На цьому сьогодні я ставлю крапку. Дякую, що залишаєтеся з нами. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі.